Дискотека зомби. Всем привет. Сегодня он дискотека зомби. Поздоровайся. Тю-тю. Тю-тю. А я думал, сова. Сегодня, блядь, прикол вайпер. Су! Что ты сказал? Сказал кукушка. Ты сказал кукушка? Нет. Всем привет, сегодня поведение на тревога за будет как. Пока заканчивается. Иди к ночам. Саш, тебе ку-ку? Подписчик, это моя тревога. Ой, я нашел дискотеку. Я нашел ульту. Что это за звук? Я он купил растение, вот пооткрывал. За кристаллы подписчики. Саш, скажи, спроси. Ты тю! Ты варишь, что я пишу? Він таке написав, ви вам нічого не можна бачити. Я скажу, щоб звісно я писав. Ні, зараз я звук відключу. Все, звук відключаю. Чого звук не виключається? Що виключив? Якщо б ти побачив, скільки в мене зомбі, ти пофігів. Як? Може, палки? Пуки? Давай, кука. Отмечка, а выходит, когда я поиграл у FNAF 2? У мене зомбі розворачуються, і йдуть назад. Прикинь. Понятно. Подписка, ви хочете? Хочете, Саса поїхав в КНАФ 2. КНАФ. О, господи. Що ти скинув? А напишите в перемаркеті в нас. Буде прикол. В нас. Да, там це такий в нас, як у мене. В нас 2. В нас. Ну да. Так. Подивився. Бачу. Їзу. Саша. Це Саша ігра. Ні,
це твоя. Ніби це неправда каже. Ні, це він, га. Це не я граю, це я той граю. А я взагалі, ми по телефону балакаємо. Я не граю. Кстати, если завтра мы будем вместе снимать, да, Саша? Не по телефону, а просто так. Ну, це через після завтра буде. Понятно? А може після? Ну, Саша, кайс. Мама казала, після завтра ми не поїдемо до Артура. А після? Теж не поїдемо. А, ми до вас. Ну, ви до нас теж не поїдете. Поїдемо. Понятно. Так. Це на прошлом тижні, ні? От на чому, да? Зомбі не люблять гіпногриби. А чого зомбі підійшов до гіпногриба і полетів на гіліки? На Гаваї загорати. Чого? Зараз вони приїхають на Гаваї. Віддихаємо. Гаваї. Огуї. О, ноу. Та ці зомбі мене бісять. Зомбі предав зомбі. Не знаю. Зомбі пригнув на саму першу клітку і пішов на зомбі. І гристи їх. Що тут таке? Чого? Ну, вичитали з Ютубу, що чаю на мене. А тут, представляєш, чаю. Нас не п'ятого почета. Що? І вокна не п'ятого почета. Що таке? Нас не родом його планшета. Тут пише не под д. Живається на вашому устройстві. На вашому устройстві? А що це значить? Значить, на твоєму планшеті не можна скачати. А чого? У мене таке твоє, у мене зомбі сумасшедші. О, це така, може, версія? Ні. Така версія? Так. Просто планшет. Не такий. Понятно. Все сикрися поїхала. Я нічого не поняв. А Халік заглянув, ти є за мене дзвонить біля двері. І я, і він забирався двері закрити. Не встиг. Як? Не знаю. Ой! І на фоксів на землю збіг подивися. Халік... Я просто у двері.
разом поставити. А хай по камерам слідив. От пішка, а якщо ви знаєте, як у FNAF 2 можна збавитися від маріонетки, напишіть в коментах. Просто треба завести оцю штуку, я забув, як називається. Ну, якщо вона вже розрядилася. Ой! Господи, ви цю? Що в мене там виходить? Да, я почув. Посмотрите, как я этого не чую. Я кто? Вот кто откакался? Боже. Пси. Уии! А то у меня тут маленетка полетела. Покакали, покакали. Мама китай. В якому смислі? Так. Як це? Ну, я диви, бо відлітів довгенько, він одів маску. І що? Не знаю. Як це буде? Ах, ти падло, ще! Його правда маски можна бути. Він маску одів. І у нього маску можна одіти. Ладно, мені треба умна тиква. А той газовізер Фоксі. І наш охранник зробив. Що? Він мене буде глаза посвітив тупой. Покрився. Ну, підписати, що не чує. Ти похилися охранник із ФНАФа. Котошка. Котошка, мама. Як він до такого не думався? Не знаю, він може умовний. Подписка, ви не чули слово «убить»? Да? Да. А то чик зайшла в одну кімнату. В туалеті? Ні. А то я хочу поїхати за фантомну чику. І сонна діла. А ви хочете, це я вам оставила потихоньку посилку? Ну дивіться, якщо хочете, то я посилки вам. Ну дивіться, якщо ви хочете, то я вам скину оцю ігру, де можна за мене троньков іграти. Я у ссылки в описанні одного відео буде мій номер телефона, і ви побачите, можете позвонити, попросити приложення, а вам обов'язково скину дату. Не знаю. І дивитесь, не кажа, не слухайте, кабана. Он... Ти все зрозумів? Ти все зрозумів. Що? Ти ще будеш какати, якщо не захочеш. Ні. Подписка, я того не чую. А то ти мав за кошмарного Фредді, коли ти грав оцю ігру, яку я тобі показав про FNAF. Ти мав злитися за кошмарного Фредді? Та він просто стояв як п'ян. Я лякався, я за пухню убив. А чого він не мав ходити?
Не знаю. Может, сова? Hello? Та звук, такий звук, ніби аніматонік поламався. Зомбі просто обалдел от такого удара. Понятно. Только мы сейчас нам всю карту будем колдон фреш. А потім Голден Фредді хіба двері працюють? Ну, він не зможе зайти. Він зліта. Може просто телепортуватися, це з Голден Фредді, він все може. Оце буде зума. Готові, готові. А вони це якраз почують. А надіюсь, всі готові. Так. Готов Фредді, з ума ти зайшов. Чого ти не повертаєш головою? Тут серйозно буде мріонетка на всю хату лагати. А то як мріонетка літає, скажи? Масліта. А як вона так без охранника прига? Вона літа. Ну так, да, як вона до нього прига, так бисто не знаєш. Вона сліта. Але літає швидко. Як тут? І чому? А ти там якісь аматоніки? Це просто... Просто що? А ти знаєш, якісь аматоніки бувають люди? Ну, так. Да. Ну, Фоксі, наприклад, людина, так? Да? Фоксі? Ну, це робот просто, ну, ти. Чоловік. Угу. Це як термінатор. Ні, чого не дира? Де жити сумні тикви? А то не дозати це аматроніки, це люди. Ну так. Да. Ну, я аматронік, не людина. Один і люди. Ну, всі аматроніки колись були не людами. А, це люди ось були. Так. А потім, ну, костюми. Були віддільно костюми і люди, якісь сміх. Це просто костюми, поняв? А то ось вони люди. Откуда вони взяли там? А от це інтересно. Ну, я навіть... Не. Подписчика, если вы это знаете, напишите комментарии. Ну, це ж, я знаю, це щось связано з Уиллем Афтоном. Если його знать повну історію настоящую, то можна понять. Ой-ой. Понятно. А я не знаю. Так. А ви знаєте, Уиллем Афтон – це чоловік, там навіть є така... У нас є щось зв'язано, не обертайте внимання. Це близько дітей. Та я, вони знають, це щось зв'язано. Ну, там ще... Уиллем Афтон...
бывших детей. Вы это знаете? Тю-тю. Тю-тю. Правда, тю-тю? Правду. Интересно, вы не знаете это, да? Не, лучше б не. О, знову імбове стіння. Його можна так просто садити. Без... Ну, це ж імба тоді. Це імба. Це саме сильне стіння. Да. Да. Алло. У мене така оборона зараз буде. Подивися на відео, ти обалдієш. О, господи, скільки сонця! Тут така двоїця! У мене так залагало і засолився. Може, це... У мене, знай, скільки сонця! У мене 9950 сонця! Та нормально балакай. А ти подивися це відео, яке я зараз знімаю, ти обалдієш. Скільки в мене сонця, а? Я забув про свій канал. Ні. Як він називається? Як твій канал називається? Hostel Play. А твій називається Монті. Ні, просто Монті. Смисі, ти на Монті називається. А у мене безконечне количество солнц. У мене безконечне коли. У мене 10150 солнц. А то Монті Плей, а не Монті. Монті Плей. В смислі? Ладно, якийсь другий уровень підписчиками пойду. Всем пока!